Небезпечна допомога. Мешканець Запоріжжя поплатився за свою довірливість. Чоловік до ранку відпочивав у нічному клубі, вийшов із закладу та спробував піймати таксі. Двоє незнайомців запропонували стомленому клієнту підвести його додому. Дуже швидко усі троє опинилися на пустирі. Молодики витягли свого пасажира з машини, побили, відібрали мобільний телефон і втекли. Схопили грабіжників, тільки-но вони принесли до одного з ломбардів міста вкраденого гаджета. Раз ударил с руки, потом сам упал, потому что был пьяный. Потом, когда встал, еще раз ударил, потом с ноги, и Эдик там раз ногу ударил. И все, потом сели и поехали. Указанный злочин чинили 20-річний та 23-річний жителі Заводського району міста Запоріжжя, які в той же день підвозили потерпілого з одного з нічних клубів міста Запоріжжя до його місця мешкання в Хортицькому районі. Вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання відносно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років з конфіскацією майна.